вітаю вас. Мене звуть Галина Довгань. Сьогодні ми зустрічаємося з вами на конференції, мета якої – допомогти освітянам адаптуватися в умовах швидких та про малопрогнозованих змін, зокрема, в умовах дистанційної та змішаної освіти. Сьогодні ми поговоримо, як організувати якісне навчання на уроках географії з використанням цифрових технологій, надихати і мотивувати учнів. Декілька слів про себе. Я автор підручників для 7, 8, 9, 10, 11 класів з географії, а також методичних та навчальних посібників з географії та економіки. Учитель вищої категорії, учитель-методист. Зараз працюю в Харківській загальноосвітній школі номер 5. Для нашої бесіди я зробила такий невеличкий план, і сьогодні ми з вами поговоримо про переваги та недоліки онлайн-навчання, можливості найбільш доступних ресурсів для дистанційного та мішаного навчання. Також поговоримо, як використати певні картографічні ресурси, і я зроблю невеличкий огляд найбільш популярних та корисних географічних онлайн-сервісів. Я сподіваюся, що буде цікаво і, головне, корисно. Коли у нас розпочалися заняття дистанційно, все це викликало дуже багато різноманітних емоцій. Як вчителів, так учнів, так і батьків. І позитивних, і негативних. Зараз на слайді ви бачите такий загальний огляд соціальних опитувань щодо труднощів та проблем дистанційного навчання під час карантину. Дійсно, їх дуже багато. Оскільки ж дистанційне навчання у вищій школі, воно вже започатковано досить давно. А ось навчати школярів повною мірою і навіть малюків, ну, це було ніяке випробування. Але ми впоралися, і навчальний рік завершено, і тепер у нас з вами є ось той просто величезний досвід, який ми можемо аналізувати і робити певні висновки. До речі, коли я чую там різні вислови про те, що українські школи не готові до використання цифрових технологій, що дистанційне навчання ніколи не буде ефективним, я пригадую таку дуже віддалену від нас країну – Австралію. А знаєте чому? Пам'ятаєте, в Австралії досить багато фермерських господарств, де живуть родини з дітьми. І для навчання дітей вони мають дві альтернативи – або відправляти дитину в інтернат, який знаходиться десь далеко, або навчати дистанційно. І ще в далекі часи, коли навіть не було інтернет-покриття і навіть телебачення, австралійських дітей навчали по радіо. Навіть тепер, до моменту настання ще карантину через пандемію, дистанційне навчання в Австралії досить поширене і в молодшій, і в середній школі. І особливо це стосується якраз молодших школярів, які ще батьки побоюються відправляти від себе далеко. Ну і щодо якості навчання. Всі розуміють, що Австралія – країна з високим рівнем життя, з високим рівнем кадрового потенціалу, звісно, з високим рівнем якості освіти. Ну і досвід наших європейських колег теж переконує. Дистанційна освіта може бути цікавою і доступною, і ефективною для всіх бажаючих отримати знання. До речі, от серед переваг для дітей я помітила, і, можливо, ви теж помітили, при традиційному навчанні нам все ж таки важко приділити увагу кожному учню. А діти ж працюють в різному темпі. І зазвичай ми орієнтуємося з вами, якийсь там вибираємо середній темп. І поза увагою у нас, як правило, залишаються діти, які працюють дуже швидко, або діти, які працюють дуже повільно. І от якраз, коли ми розпочали працювати віддалене,
ось такі діти якраз і проявили себе. Саме, до речі, ось ті діти, які відставали в класі від звичайного темпу, вони показали себе досить оригінальними під час виконання домашніх завдань або якихось там підходів до їх виконання. І все це допомогло їм розкритися. Щодо переваг дистанційного навчання для нас, вчителів. Незважаючи на багато технічних проблем, ми отримали просто величезну кількість можливостей для онлайн-спілкування і різноманітних ресурсів. Проте, це і перевага, і дуже величезна проблема одночасно. Оскільки для того, щоб, по-перше, опанувати технічні засоби, потрібен час. А по-друге, як з усього цього розмаїття сервісів обрати якісні, ефективні і такі, щоб були зручні і підходили для більшості дітей. Знов-таки ми розуміємо, що і наші, і дитячі, і батьківські технічні можливості дуже різні. І саме про це буде йтися далі. Ми зараз з вами розглянемо спочатку найпростіші ресурси, які ми можемо використати під час дистанційного навчання. Хочу зауважити, що в своєму аналізі я використовую методичний комплект видавництва «Ранок», проте це може бути будь-який інший комплект наших українських авторів. Розпочнемо з того, що всі наші діти мають підручник. Давайте спробуємо як приклад взяти підручник 7 класу. Всі наші підручники, за вимогами Міністерства освіти, побудовані таким чином, що матеріал добирається на основі його функціональності та доцільності. А методичний апарат пристосований таким чином, щоб він був зручний як для учителя, і для учня. Візьмемо тему, бачите ви на екрані, це Африка. І перший урок в темі Африка – це географічне положення Африки і освоєння та дослідження. Наприкінці параграфу є низка завдань. Зазвичай в традиційній школі я використовую такі завдання, як «Поміркуйте» або «Працюємо самостійно» для індивідуальної роботи. Такі завдання обирають учні, які або хочуть, більш обдаровані учні, або, наприклад, учні, які багато хворіють, вони можуть обрати щось для себе таке зручне і виконати таким способом і передати мені в електронному вигляді, щоб я оцінила його. Проте є обов'язкові завдання. Це стосується, в першу чергу, практичних робіт. І тут є практичні завдання, в даному випадку, практична робота 2 та 3. І алгоритм для його виконання. Також в параграфі є фізична карта, яка якраз необхідна для того, щоб виконати всі завдання. Наступні теми також супроводжуються необхідними таблицями, діаграмами, завданнями. Ось ви бачите, наприклад, практична робота номер 4 – це визначення типів клімату Африки за кліматичними діаграмами. Є таблиця, є алгоритм роботи, за яким дитина виконує завдання. І в параграфі знов-таки наведені необхідні кліматичні діаграми для того, щоб дитина спиралася під час виконання завдань. Далі, за допомогою підручника ви можете організувати не лише індивідуальне онлайн-навчання, а й групове. Так, зокрема, під час вивчення стихійних явищ природи в Африці та екологічних проблем ви можете запропонувати учням виконати завдання «Наслідки змін природи Африки» або під час вивчення країн Африки. Для цього, знов-таки, наприкінці параграфів є спеціальні таблиці та алгоритм виконання завдань в групі. По завершенні теми нам потрібно провести корекцію та перевірку знань. І ось тут якраз знов-таки нам допоможе підручник. Як це зробити? Є декілька способів. Найпростіший
це скористатися QR-кодом в підручнику і через нього перейти відразу на головну сторінку видавництва «Ранок», «Інтерактив Ранок», «UA». Якщо технічні можливості не дозволяють, то просто можна набрати це посилання, і ви знову на цій сторінці. До речі, видавництво пропонує вам відкрити власний клас, де ви можете працювати з учнями. Ну, якщо у вас його немає, ви можете скористатися цим сервісом. Проте, я думаю, що майже всі вже створили власні класи, тому в цих класах ви просто можете розміщувати певні посилання, про які ми зараз поговоримо далі. І так, ми на головній сторінці. Тут ви можете побачити різні посилання. Якщо ви скористаєтесь посиланням підручників, то якраз потрапите на перелік підручників, обираємо географію потрібного класу і знаходимо електронний підручник. Причому там є ще таке посилання, яке звучить як повна версія підручнику. Про те я дещо пізніше скажу. Далі. І або, якщо ми переходимо за посиланням середня та старша школа, то ви попадаєте на дуже величезний перелік різноманітних матеріалів. Але зараз ми говоримо про тестові завдання. І там якраз є перелік різноманітних тестових завдань. Крім них, ще є різні додаткові методичні матеріали, якими ви можете скористатися безкоштовно. І так перейшли. Далі, ну, коли у нас почалося дистанційне навчання, є ще окреме посилання дистанційне навчання. Перейшли і знаходимося ось на такій сторінці. Тут по темах і розділах є тестові завдання з автоматичною перевіркою. І коли ви працюєте, наприклад, з дітьми в Zoom, ви даєте їм певний час, вони заходять і розв'язують ці завдання, а потім просто надсилають вам вже результат. До речі, сервіс побудований таким чином, що діти можуть ці завдання пройти декілька разів, але правильні відповіді там не вказуються, тільки вказується, що в певному завданні є якась помилка. Тому, якщо ви обмежуєте дитину там в певному інтервалі часу, то дитина може спробувати пройти декілька разів тести і, можливо, виправити свої помилки. Далі. Якщо ви перейдете за посиланням там, де ми говорили, старша та середня школа, і знайдете тестові завдання, то вам запропонують ось обрати тут зошит, за яким ви хочете знайти тестові завдання, і знов-таки декілька варіантів тестових завдань, знов-таки з автоматичною перевіркою. Ви говорите дітям, як перейти, вони знов-таки розпочинають розв'язувати ці завдання. Далі, якщо у ваших учнів є ось такі зошити для практичних робіт автора Олександра Григоровича Стадника, то ваші можливості та учнівські можливості як для офлайн, так і для онлайн дуже розширюються. Ну, чому? Бачите, тут є і мета роботи, і обладнання, і різноманітні теоретичні відомості, і план виконання завдань, і контурні карти, і місця для оформлення роботи, результатів роботи, і для написання висновків тощо. Знов таки, як потрапити на тести, як знайти тести? Ось тут поряд з кожною роботою є QR-код. Якщо користуємося QR-кодом, відразу попадаємо на тренувальні тестові завдання до практичних робіт. Вони розроблені до кожної практичної роботи. До речі, їх можна використати як підготовку до практичних робіт, а також і для поточного оцінювання тощо. Крім практичних робіт, в зошитах для практичних робіт розроблені дослідження. Ви знаєте, що учні їх виконують за бажанням,
І проте не завжди нам з вами вистачає часу розповісти вимоги, як виконувати ці дослідження. В зошитах все це продумано, є план роботи виконання досліджень і є, знов таки, рекомендації щодо оформлення досліджень. Якщо ви працюєте з підручниками видавництва «Ранок», то, мабуть, ще помітили, що в підручниках друкованих часто там по тексту зустрічається буква «І». І це означає, що тут, в цьому місці, є додаткова інформація у вільному доступі, якраз на сайті, там, де розміщені електронні підручники видавництва «Ранок». Особливо таких і багато в підручнику 10 класу, в темах, там, де ми вивчаємо соціально-економічна характеристика країн. Пам'ятаєте, там програмою не передбачено для кожної країни розглядання природно-ресурсного потенціалу. Але для того, щоб добре розуміти розміщення об'єктів господарства, принципи розміщення, дуже добре розуміти причини, да, які впливають, зокрема, і природно-ресурсний потенціал. Для того, щоб учителю було зручно орієнтуватися в всіх цих електронних ресурсах, ми зробили ось такий невеличкий методичний посібник для всіх класів 6 по 11. Що він собою уявляє? По суті, це календарне планування. Проте, дивіться, тут є така колонка, в якій відповідно до кожної теми надано перелік, які тестові завдання є на сайті, якими можна скористатися. Також цей перелік учитель власноруч може додати там якимись своїми ще ресурсами. Крім того, до видання додано рекомендації щодо формування в процесі навчальної діяльності ключових компетентностей, про які зараз ми дуже багато говоримо і приділяємо уваги. І їх перелік повністю відповідає пояснювальній записці до оновлюваних навчальних програм. Переходимо тепер до наступного етапу нашого спілкування. В плані ми говорили про якісь там зручні та цікаві онлайн-сервіси. Я знаю, що ви точно користуєтеся такими, і один з них найбільш відомий – це Google Earth. Справа в тому, що вони нам потрібні для того, щоб формувати в учнів картографічну грамотність. Географія без карт – це не географія. Замінити карти неможливо ані словом, ані текстом. І тому кожного року учні працюють з картами. Коли ми в звичайному класі, все це дуже просто. У нас є стінні карти, у нас є атласи, у нас є карти в підручниках. Проте, коли ми переходимо на онлайн-навчання, звісно, виникають певні труднощі. Добре, коли у дитини є атлас, або ми можемо карту там вивести на екран під час презентації, але ми починаємо витрачати час, а в Zoom він досить обмежений, там знайдіть в такомусь місці такий-то об'єкт, і ми не можемо проконтролювати, як дитина це робить, швидко чи повільно, і дитина, можливо, не може нас під цей час там запитати, бо соромиться. І таким чином ми зараз можемо підключити дуже багато цікавих онлайн-сервісів, їх можна використовувати і прямо під час уроку, або порекомендувати дітям скористатися ними після уроку, а вони такі цікаві, що діти просто поринають на ці сторінки, і їх навіть неможливо потім докликатися. Що дає нам Google Earth? Ви знаєте, що можливості просто нескінченні. Ми можемо використовувати як глобус в електронному вигляді,
вигляді визначати координати, потрапити будь в яку точку нашої планети, прокладати маршрути, зробити якісь там 3D-моделі. Ну, це просто дуже неймовірно класно. Крім того, існує дуже багато різних інноваційних технологій, якими можна користатися, і вони також сприяють і мотивації, і формуванню знань. Проте ж, знов-таки, виникає питання, як в умовах дистанційного навчання забезпечити виконання практичних завдань картографічного характеру, ще й це перевірити. Ну, наприклад, наші ж контурні карти. Да? От в мене сталася така ситуація, коли ми так раптово перейшли на дистанційне навчання, частина, там одна паралель у мене була з контурними картами, які якраз передала дітям, щоб вони вдома виконували завдання, а одна паралель вже виконала завдання і здала їх мені на перевірку. Тобто діти залишилися без карт і передати їх ну, в матеріальному вигляді я не мала можливості. Що робити? Ну, спочатку шукали, звісно, різні там шляхи. Хтось знаходив контурні карти в інтернеті, роздруковував їх, виконував, потім робив фото, потім або там скрін і пересилав мені. Але тут от я шукала і знайшла такий дуже цікавий онлайн-сервіс. По суті, це ігровий сервіс, тому він не цікавий для дітей, називається он Cetera Online. Це така ігрова платформа. На ній зібрано понад 200 географічних завдань, дуже різноманітних, і різний ступінь складності, і різні теми. І тут дуже простий і зручний інтерфейс. Якраз він дозволяє дуже швидко і перевірити знання картографічні в тому числі, і навіть замінити оці практичні роботи з контурною картою. Тут фактично для правильної відповіді потрібно натиснути на карті потрібне місце. Контури об'єкта змінюють свій колір. Після кількох помилок з'являються ось такі червоні надписи, тобто те, що це було неправильно. Потім через декілька секунд висвічується правильна відповідь і інформація про неї. І от, ну, якщо ми в класі є інтерактивні дошки, то це взагалі дуже зручно працювати на уроці. А якщо це дистанційно, то, в принципі, дитина користується цим сервісом, відводиться певний час і потім присилають результати. І як ці результати побачити, зараз я вам покажу. Завдання розбите по континентах. Є україномовний контент, що дуже зручно. Завдання є ну, дуже різні, це і країни, і столиці, і прапори, і об'єкти фізичної географії. І якраз це дуже зручно, найбільш зручно, це курс 7 класу та 10 класу. Ну ось, діти виконують завдання, ну знов таки, наприклад, відводимо там 10-15 хвилин, вони проходять, і вони, якщо за бажанням, можуть вивести свій результат на спільний екран, або там надіслати вам індивідуально. І що ми бачимо? Ось ми бачимо, це помилкові відповіді, бачите? Ось це результат виконання у відсотках, а це витрачений час. Ну і якщо ми говоримо про 8-9 клас, то тут якраз можна використати цей тренажер для вивчення регіонів України. До речі, Cetera можна використовувати і для онлайн-змагань. Я дітям один раз показала, а потім вже вони грали, мені лише потім рейтинги надсилали. Тут от для онлайн-змагань потрібно там зареєструватися, а подальші вже результати вони надсилаються в спеціальних таблицях рейтингів. Це просто неймовірно цікаво, і мотивація просто шалена. Далі, тепер я перейду до огляду інших сервісів,
вони теж дуже цікаві, і серед них можна обрати такі, які будуть ну, найбільш до вподоби. Наступний, це просто неймовірний сервіс 360 Cities.net. Дивіться, це так звані панорамні зображення. Тут за допомогою ось такого кола можна повертати на 360 градусів зображення або наближати, або віддаляти в дуже багатьох куточках нашого світу. В деяких місцях ці зображення ще мають звуковий супровід або текстовий супровід. І знов таки тут є україномовний контент, що дуже зручно. Далі. Наступний сервіс – це EarthCam. Це камери. Вони встановлені в багатьох містах нашого світу. Там на головній сторінці є карта, на якій показані країни і кількість камер, а потім при наближенні вже показано, в яких містах встановлені ці камери. І це дуже класно. Наприклад, навіть коли ми навчаємося в класі, зробити такий супровід, коли вивчаємо там Канаду, ось тут ви бачите Торонто, да? Або там Австралію, це буквально в реальному часі можемо дивитися і побудувати свою розповідь на фоні реальних зображень. Ну, звісно, це якщо дозволяє якість інтернету та ваші технічні можливості. Але навіть якщо ні, то зробити скрині екрану, потім побудувати на цьому свою презентацію, це теж дуже неймовірно класно, до того ж це сучасні зображення. Далі, наступний сервіс, ну, він такий своєрідний, я його показала дітям, і навіть вони більше, ніж я, користуються їм, і я зараз я поясню, чому. Він тут такий універсальний, тут можна знайти дуже багато інтерактивних уроків з анімаціями в багатьох сферах знань. Там і астрономія, і фізика. До речі, от мені було дуже зручно показувати, як виплавляють сталь кисневоконвертерним способом. Потім тут є такі анімації з геології. А діти більше користуються, тут потрібно для цього знов-таки зареєструватися, діти роблять інтерактивні 3D-презентації. І це дуже цікаво, особливо для тих дітей, які цікавляться сучасними технологіями. Ну, а для нас, якщо це швидко, і зручно, і просто. Це безкоштовний додаток. Там є бібліотека, і в бібліотеці дуже багато таких вже готових матеріалів, які можна використовувати на уроках. Далі, наступний сервіс – це AirPano. Ну, на відміну від ось цих сервісів, там, де були камери у містах, тут більше зображень таких в цікавих містах, віддалених містах. Є зображення Антарктиди, пустельних міст. От бачите, тут я зробила скрінь на півдні Сахари. Знов-таки, тут можна це зображення збільшити, зменшити, повернути. Потім тут, знов-таки, для багатьох зображень є інформаційний лист. Можна скористатися перекладачем і отримати необхідну інформацію. Далі, наступний сервіс. Ну, він відносно новий, але він дещо простіший, аніж Google Maps. Це такий інструмент для того, щоб створювати власні карти та обмінюватися ними. Тут можна використовувати шаблони, на ті шаблони наносити власну інформацію, надавати посилання, розміщати якісь фотографії,
писати якісь короткі повідомлення. І якраз ось цей сервіс я рекомендую дітям, коли ми говоримо про ГІС-технології. Це фактично невеличка ГІС. Можна оформляти це як таку невеличку творчу роботу. Робота з картами. Наступний сервіс – це SpaceSover. Знов-таки, це ігровий сервіс. Вікторина. Він оснований на технології Google Maps Street View. Тут не ви подорожуєте, а ви стоїте в якомусь певному місці. Або на вулиці якогось міста, назва якого вам невідома. І завдання – вгадати, де ви знаходитеся. Знов-таки, тут можна робити змагання і в класі, тому що у більшості дітей є можливості виходу в інтернет, ну і онлайн-змагання тощо. Наступний сервіс. Ну, це National Geographic. Тут взагалі зараз те, що вони нам пропонують, просто нескінченні якісь класні матеріали. Ну, зокрема, ось тут атлас пазлів і різноманітні розмальовки. Тут, особливо для 6 класу, це дуже цікаво. Ці карти можна роздрукувати, розмальовувати, розфарбовувати. І можна їх там розкладати саме як пазли, підбирати конфігурації материків, країн тощо. Далі подивіться, це знов-таки ігра, наші діти ж багато грають, да? Ну, хай вони грають тоді в різні географічні ігри. Це гра була створена у 2013 році програмістом Антоном Валеном. І бачите, ось я зробила тут скрін екрану, тут показано, скільки людей зараз, ну, на той момент, коли я зробила скрін, вони грають. Взагалі, ця гра побудована на технології Google Street View. І вона, ну, звісно, цікава для всіх любителів географії, але тут потрібно ще і логічне мислення. Правила дуже прості. Ну, на початку гри, знов-таки, як в попередньому, там, на попередньому слайді, ви бачите якесь випадкове фото, яке зроблено на якомусь куточку землі. І учасники гри повинні визначити точку на карті, де зроблено це фото. Ну, і так далі. Знов-таки, ця гра може об'єднувати групи учасників і вже виглядати як змагання. Перепрошую, зараз поверну назад. Портал Національного географічного товариства. Дуже велика кількість зараз вони, ну, під час ось такої ситуації, яка в нас склалася в світі, вони дуже багато матеріалів зробили в безкоштовному доступі. Є і статті, є і карти, і, ну, за допомогою саме цих карт можна зробити якісь цікаві віртуальні мандрівки. І спеціально для вчителів була запущена така бета-версія National Geographic Education. Там вона містить дуже величезну колекцію відеоматеріалів і фотоматеріалів. І є конструктор інтерактивних карт. Ну і тепер ми можемо ще порекомендувати дітям не лише грати, а створювати власні ігри. І ось такий сервіс Mission Map Quest. Тут це інструмент для створення вікторин, квестів і ігор. В основі знов-таки географічна карта Google. І концепція, яка покладена в основі цього шаблону, вона дуже проста. Це інструкція створення квестів. Подивіться, знов-таки, тут можна перейти на україномовну версію. Вона, ну, іноді має там певні якісь
помилки, але від цього сенс завдань не змінюється. І ось коли я дітям цей сервіс порекомендувала, вони стали створювати власні квести, а потім обмінюватися ними. Ну і звісно, деякі навіть вже прийшли на такий рівень, що ну мають право на те, щоб розміщувати як ігри там ну на певних платформах ігрових. Ну що сказати, як бачимо, це можна продовжувати ну майже нескінченно. Я от ну в даному випадку просто розповіла про такі сервіси, які вже опробувала під час дистанційного навчання і подивилася, що да, це має дуже класний результат, і діти його ці сервіси використовують і потім розповідають, як це цікаво, і діляться інформацією з іншими дітьми. І в свою чергу це дає можливість нам поширити ці географічні знання. Ну, ми можемо радитися з дітьми, які сервіси для них більш цікаві, і виникає на мене іноді взагалі виникає питання, хто кого вчить. То щодо там технічних знань, звісно, діти навіть скоріше підказують, вони швидше орієнтуються. І насправді, коли ми з ними спілкуємося, і навіть не соромимося задавати їм питання, а як це зробити, або як це насправді підвищує наш авторитет. Оскільки саме в такі моменти з'являється ось той дуже важливий зворотній зв'язок, який є основою мотивації для дітей навчатися, а для нас їх навчати. Ну, і по завершенні я хочу сказати, що я дуже дякую вам за увагу. Незважаючи на труднощі технічного забезпечення дистанційного навчання, різного доступу до онлайн-ресурсів, не завжди позитивного ставлення до онлайн-навчання. Всі ми є учасниками освітнього процесу. І він дуже непростий через ситуацію, яка склалася в сучасному світі. Но я сподіваюся, що всі ці невеличкі поради та підказки, які було розглянуто нами під час спілкування, допоможуть вам об'єднати зусилля і зробити процес навчання якісним, плідним, зручним, навіть за умови віддаленого спілкування. Щасти вам всім, здоров'я і миру. Ще раз дякую за увагу. На все добре.